Привіт, друзі! Як і обіцяв, сьогодні буде село Будище, Софтін столб та пам'ятка природи, дуб, який зрісся з вільхою, корінням та ростуть разом вже більше, ніж 70 років. Під'їжджаючи до Мушногір'я, там, де траса Черкаси-Канів перетинає невеличку річку Вірдинку, з боку старої, нині нечинної автодороги можна побачити дивовижне дерево. Дуб зрісся з вільхою, корінням і стовбурами. Нерозлучні дерева почуваються добре, вже відсвяткували платинове весілля понад 70 років. З 1970 року цьому витвору природи присвоєно статус ботанічної пам'ятки місцевого значення. Близько дерева організовано місце відпочинку для подорожніх, яке сприяє ознайомленню людей з пам'яткою природи. За легендою, на цьому місці, де практично з одного кореня росте вільха та дуб, зупинилися закохані козак та його наречена. Вони втікали від татарів і, аби не потрапити у ворожий полон, скам'яніли тут навіки. Тепер це чудо Черкащини. Симбіоз вільхи чорної та дуба звичайного досягає висоти 30 метрів. Сюди часто приїжджають весільні пари, адже дерево вважається символом любові. А на думку лісників, поєднання дерев відбулося наступним чином. Після проростання молодого дуба під його коріння потрапила насінина вільхи. Коли вона проросла, кора дерев поступово стерлася та з часом стовбури зрослися між собою. Проїхавши далі, можна потрапити до Мушногірського парку і побачити Графську дорогу і Софіїн стовп. Біля села Будище та Мушни простягнувся Мушногірський кряж. Власником цього угіддя раніше був граф Михайло Семенович Воронцов. Він перший подивився на цю місцевість оком справжнього господаря. Склав плани маєтку, проклав магістральні дороги, болота висушив і перетворив на пасовища. Граф полюбляв англійські парки, почав закладати собі такий. Для відвідувачів передбачили легкі кабріолети, в які запрягали двох маленьких англійських коників. Тварин навчили їздити по схилах, якщо придивитися, й досі видно кущі та дерева, посаджені в певному порядку. А ще там стоїть Софіїн стовп. Його назвали на честь доньки графа. За легендою, його поставили на місці, де розбилася карета з нею. На горі також стояла п'ятикутна башта Святослава. Після полювання сюди з'їжджалися господарі з гостями на відпочинок. У ясну погоду з глядового майданчика було видно Канів, Полтаву і Київські церкви. За палатом стояли гармати, які взяли при штурмі Варни. Під час війни усі ці пам'ятники було зруйновано, а залишився лише Софіїн стовп.
Мещанська сільськрада об'єднує 4 села – Будище, Лозівок, Єлизаветівку та Новоселівку, які географічно знаходяться на берегах річки Дніпра та Вільшанки та горнуті мишногірськими лісами. День села Будище святкується 9 жовтня. Територія села була заселена дуже здавна, про що свідчать численні археологічні знахідки. Близько села Лозівка виявлено 3 поселення епохи пізньої бронзи – це 1000 років до нашої ери, уламки кераміки скіфської пори – 6 століть до нашої ери, поселення черняховської культури – 2 століття нашої ери. Перша письмова згадка про село Будище відноситься до 1036 року. Тоді селом володів князь Мстислав, брат київського князя Ярослава. Назва села походить від Буд, що їх споруджували жителі, добуваючи з дерева дьогодь та смолу. В цьому ж селі Будище існує своя легенда щодо назви села. Мовляв, копав селянин землянку край дороги. Перехожі запитували, невже тут буде хтось жити, в цих заростях і болотах? Селянин відповідає, Будище, Будище. Спочатку село належало Дмитру Вишневецькому, пізніше його дочка Урмуля вийшла заміж за польського литовського магната Радзивіла. Потім землі перейшли до Мопавського, який продав ці землі Любомирському. Останній проміняв ці території графу Потьомкіну, який за це віддав маєтку Литві. Граф Потьомкін заповідав села Мишнівського куща племінниці пані Енгельгард Браніцький. Пані Олександра Енгельгард подарувала маєток дочці Єлизаветі, яка пізніше вийшла заміж за князя Воронцова. 1853 року село мало 119 дворів, в яких проживало 674 особи. Після смерті князя Воронцова у 1856 році землі дістались поміщиці Катерині Балашеві, яка була останньою господаркою села. В той час, коли село належало князю Воронцову, за його наказом було збудовано так званий стовп Святослава, названого на честь київського князя Святослава, який тут, здобувши перемогу над печенігами і повертаючись до Києва, зупинявся за своїм військом під Мошнагір'ям. Цю споруду називали ще Святославова башта або Балета Святослава. Стовп було збудовано в 1845 році. Це була трикутна споруда на 2 поверхи. Сюди до башти Святослава після полювання з'їжджалися гості князя на відпочинок. Розповідали, що в ясну погоду із башти було видно Каню, Лівобережжя і навіть дзвіницю Києво-Печерської лаври.
Висота Святославової башти сягала 58 метрів та мала 160 східців, а висота від підніжжя гори до вершини башти становила майже 300 метрів. Проіснувала Будищенська Святославова вежа аж до 1943 року. Тоді, під час війни, її як стратегічний об'єкт зруйнували німці, а саме село майже вщент спалили. Восени 1943 року, рятуючись від окупантів, всі жителі села перебралися під охорону партизан у так звані громадські табори, які знаходились на островах Чайчин, Любчин. Багато будищан разом із десантниками і партизанами брали участь у боях за Слідівоцький плацдарм 14 листопада 1943 року. Нині у Будищі мешкає більше, ніж 1800 осіб.